І знову гарна спортивна подія на Надвірнянщині. Урочисто відкрито черговий стадіон зі штучним покриттям 12 жовтня. На цей раз у селищі Делятин, збудований дружніми зусиллями делятинців, надвірнянців і Івано-Франківська, як результат проекту обласної ради. Усі разом і розрізали урочисту стрічку. Чин освячення нового спортивного майданчика провів отець Богдан Іванюк. На остаточний результат спільних зусиль приїхав поглянути голова Івано-Франківської обласної ради. Сьогодні вже декілька разів прозвучало, що наголошуючи, що це перший, дай Боже, аби не останній, але чи він буде не останній, насправді залежить від самих делятинців. Бо це дуже добрий приклад побудови цього майданчика, коли, як в тій народній приказці, жодна вода під камінь сама не потіче. Майданчик цей побудований в рамках конкурсу проєктів органів місцевого самоврядування, обласного конкурсу. Делятин виграв цей конкурс. Але для того, щоб його виграти, то треба спочатку податися на конкурс. Знову ж таки, як в тому анекдоті, Господи, Господи, дай мені можливість виграти в лотерею. Господь каже, ти хоч купи лотерею. Отак і тут це добрий приклад того, коли треба не просто іти з простягнутою рукою просити грошей для того, щоб ліквідувати проблеми, бо їх ні в кого не бракує проблем, чого-чого їх не бракує, але самому докладати зусиль. 5 років в нашій області існує конкурс органів місцевого самоврядування, і ті голови сіл, селищ, містечок, районів, які хотіли це зробити, мали можливість описувати свої проблеми, подаватися на конкурс. Але щоб подати на конкурс, то крім того, щоб описати проблему і подати на конкурс документи, треба залучити кошти з районного бюджету, сільського бюджету, залучити громаду, тобто самому трошки докласти зусиль. Цього року майданчики зі штучним покриттям в районі ростуть, як гриби після дощу. Свято в нашому місті Делятині. Переддень великого свята Покрови Пресвятої Богородиці ми відкриваємо прекрасний, чудовий спортивний майданчик, який буде осередком не тільки, я думаю, футбольного вишколу майстерності футболістів, але й загальної фізичної підготовки. Тобто діти, я думаю, тут зі школи можуть спокійно собі м'яч, волейбол грати і займатися загальною фізичною підготовкою. Хочу особисто від себе, а також від працівників районної державної подякувати всім, хто долучився до цього проєкту фінансово, фізично, матеріалами, немає значення. Тобто хочу подякувати депутатам обласної ради, хочу подякувати депутатам районної ради, міської, селищної Делятинської ради. Особливо хочу подякувати селищному голові Петру Олексійовичу. Зроблена колосальна робота. Подякувати бізнесменам, які приклалися. І привітати всіх з прийдешнім святом. Спортсменам побажати тут дійсно хороших спортивних добутків. Здоров'я всім, наснаги, тепла родинного, затишку і мирного неба. Слава Україні! Новий міністадіон чудово вписався в ландшафт мальовничого берега річки Прута. Це дуже добра думка – споруджувати спортивні площадки на природі. Відкриваючи цей спортивний майданчик, ми маємо розуміти, що у спільній злагодженій грі, у спільній злагодженій роботі всіх гілок влади перемогла громада селища Делятин. Тому що на сьогоднішній день вони мають можливість проводити спортивні заходи на такому чудовому полі з штучним покриттям. Нам потрібно ростити здорову українську націю, тому всіх закликаю, щоб в подальшому, на наступні роки, і займаючи різні посади чи виконуючи різні обов'язки, незалежно від того, хто б де з нас не був, ми завжди старалися до того, щоб такими приємними сюрпризами, такими приємними злагодженими підсумками роботи радувати наших жителів нашого Надвірнянського району. На спортивну подію підтягнулись і хлопчики з м'ячами, які сказали, що хлопці усіх вулиць Делятина вже розбились між собою по командах. Хтось би як сказав, що рік назад, що було на цьому місці, ніхто би не повірив, що через рік може тут стояти майданчик штучним покриттям. Тут був занедбаний майданчик, який Делятинський лісокомбінат залишив селищу у спадок. І так склалося завдяки обласній раді, яка започаткувала конкурс проєктів обласних
Ми в 2016 році спільно з районною радою, з обласною радою, з селищною радою, з меценатами, власниками готелю «Маливо», громадська організація, і також і написали проєкт, який втілили зараз у життя. І ми на сьогоднішній день бачимо шикарне поле, гарний спортивний майданчик, на якому можуть займатися діти. Ви не повірите, коли тільки постелили поле, хлопці, які ще лише буквально останні штрихи зробили, вже тут стояли діти з м'ячом, які готові грати, бігати. Вони стоять і питають, чи можна вже грати, чи можна бігати. Тобто їм дозволили, бігайте, діти. Урочиста частина завершилась жартівливим пробиванням по воротах. Пробивали гості, на воротах ловив м'ячі господар, селищний голова. Відкриття міністадіону продовжилось спортивним святом козацькі забави за участю команд ДСНС, міської і районної ради, РДА, поліції, Надвірнянського лісокомбінату. Переможцем козацьких забав 2017 року стала команда надвірнянських рятувальників. Друге місце – районна рада, третє – козаки національної поліції. Спортивне свято завершилось футбольним матчем «Делятин-Надвірна». На новому іскрисному футбольному покритті делятинці просто літали і забили аж 11 голів. Ось що таке стадіон європейської якості.